Всім привіт, новий огляд покупок. І так, із АТБ ось таке шампанське Фраголіно Тайро. У нас алкоголь продають до 4 годин. Так, Фраголіно коштувало по акції, зараз скажу, 95,90 знижка була. Так, далі що у вас? Вибір 10 гривень. Морква коштувала 24,96 за кілограм, 25,95. Ще взяли в АТБ. Ось такі сардельки австрійські по акції, своя лінія. Так. Сардельки 53,65 за кілограм, 129,90. Ще хліб покровський, цар хліб, коштував 17,90. Взяли по акції десь, зараз буду шукати, сметана, ось. Сметана Слов'яночка, 380 грамів. Так, вона коштувала 27,90. Так, туалетний папір взяли рожевий ось такий в АТБ. Коштував він 8,60. Ще брали морозиво, це акціонне, пломбір 1965. Воно зараз по 15,90. Так. Ще салатний перець одну штуку, 4,04 за кілограм, 69,59. Так, десь був ще лимон. Лимон. Лимони дорогі. За кілограм 64,95, один вийшов 6,11. Ітого в АТБ 305,40. Так, далі вже не АТБ, а Сільпо. Ось у Сільпо взяла ще полуницю, тепер вона тоді стоїла 86, зараз вона 69,99 за кілограм. У мене вийшло на 27 гривень 72 копійки. Так, далі. Ще в Сільпо роздавали гуманітарку, ось такий хліб тостовий якийсь іностранний. Яка це країна, не знаю. Дайте, може хтось знає. Польський. Польський, мабуть, да. Так, взяли два ось такі хліба тостових. А перед цим ми брали і за тебе оцей обичний тостовий, не сказала. Він коштував 24,50. Так, ще що в Сільпо. Ось такий чистечко-кошик, персик, ой, персик з цим, із вишенькою зверху, коштував 24,83 за кілограм, 194. Так, що ще в Сільпо? А, в Сільпо ще авокадо, зараз по хорошій знижці, авокадо Хас 25 за штуку. Так, далі. В магазині Траш гірчиця Верес українська. Ще. Коштувала вона 11,49. І майонез. Королівський смак 67%. Він 16,99. Так, ще в Сільпо забула показати такий обвалик. Юбілейний 26,46 за кілограм, 189. Так, і десь був хребет лосося. Так, да, ось 46,93 за кілограм, 99. Ітого в Сільпо 123,21 копійка. Так, що ще? Полуниця показала. Так, ще фора магазин. Так, брали огірок. Десь був огірок. Один огірок.
Огірки за кілограм у форі 54,99, один вийшов 5,50. Коктейльні помідори вітчизняні. Вони 21 гривня 84 копійки за кілограм 69,99. Так, що ще? Ще в форі на пробу взяла дві абрикоски за кілограм 89,40, а в мене вийшло на 6 гривень. Так, що ще? Ще ось таку ковбасу брали. Глобіно салямі зі свинини. Одну і вже куштували. Все, нема. Смачна. Так, вона коштувала 64,82 за дві, виходить, по акції якась ковбаса. Так, що ще? Все показала. А, ще рис і банани. Банани зелені взяли. Банани 14,42, а за кілограм 39,40. Так, і що ще? Рис. Так, десь був рис. Рис і рукава. Ось таку рукаву взяли на салат. Вже вона мита. Рукола 19,40. І рис круглозернистий ситий двір. Кілограм 51 гривня 99 копійок. І ще із фори ось такі гомілки 37 гривень 19 копійок за кілограм 69,90. Все, це був весь огляд покупок. Кому сподобалось відео, ставте лайк. Підписуйтесь обов'язково на мій канал, пишіть коментарі. Всім дякую за перегляд. До нових відео, бувайте!